Вітаю вас, дорога церква. Ви можете сідати. Дякую, група прославлення. Для мене сьогодні є величезна честь і привілегія служити словом і ділитися з вами відкриттям. Про що ж я хотів би сьогодні з вами поговорити? Знаєте, є одна дуже така велика і актуальна проблема сьогодні. Вона є і в нашій країні, і в принципі по всьому світі. Ви знаєте, ми живемо у дуже складний час, де є дуже багато різної негативної інформації, яка нас оточує. Багато негативних ситуацій, негативних обставин. І нам приходиться якось з цим жити. І тому в Україні щодня дуже багато людей страждають від безсоння, думок про самогубство, розпачу, паніки, депресії. І тому я хотів би сьогодні поговорити з вами на тему, як знайти спокій та як у ньому жити. Тому тема моя так і називається «Як знайти спокій». І я хотів би звернутися до Слова Божого, у кого є Євангеліє, ви можете також відкрити. Також буде висвічено на проєкторі. В Євангелії від Матвія, 11 розділ, з 28 по 30 вірші написано. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Знаєте, Ісус звертається до усіх нас у цьому слові, і Він кличе до себе, кличе втомлених і обтяжених. І тоді питання таке, а які, хто такі от втомлені і хто такі обтяжені? Окрім того, що це ми з вами. Яка ж взагалі буває втома? Я думаю, що всім відомо, що втома буває у нас фізична, буває душевна, може бути і духовна. Але так частіше трапляється, що саме із-за фізичної втоми з'являються всі інші. Але є ще дещо. Ісус каже «втомлені та обтяжені». Які ж бувають обтяження? Це коли щось давить, незалежно від того, втомлені ми чи повні енергії. Що ж це може бути таке? Це можуть бути борги, це може бути якийсь гріх, безвихідні ситуації, нові обов'язки, якісь життєві переміни. Ви знаєте, коли я одружився, я був в якійсь такій депресії 2 тижні, тому що для мене було настільки великий прям контраст того, що все, холодильника батьківського вже немає. За комуналку треба платити самому. Треба ж про це якось думати. Треба їхати вже в магазин, купувати і це все набивати. І слухайте, мені знадобилося тоді 2 тижні, щоб просто змиритися з цією думкою. Це просто настали нові обов'язки і були переміни в житті. І знаєте, звертаючись до Слова Божого, яке я читав, я хотів би виділити 3 уроки або 3 відкриття, які я отримав, читаючи це. Перше – це «прийдіть». Коли щось трапляється в нашому житті, коли трапляються якісь тривоги, трапляється якась паніка, до кого ми йдемо в першу чергу? От до кого ми будемо йти? Дехто може звернутися до своїх друзів, хтось до дружини або до чоловіка. Хтось з самих таких продвинутих уже звертається до Гугла. А хтось пішов ще далі і звертається до ютуб-блогерів, які знають абсолютно все на світі. Хтось, може, звертається до тарологів, нумерологів і навіть шукає в цьому спокій, щоб знайти відповідь на якісь питання свого життя, знайти відповіді на питання своєї проблеми. Але ми бачимо, як чітко, що Ісус Христос каже, «Прийдіть до мене». Ісус каже, «Прийдіть до мене». В першу чергу нам потрібно звернутись і прийти до Ісуса Христа. Щоб не траплялося в нашому житті, які б обставини нас не оточували, в першу чергу до кого ми маємо прийти? Це до Ісуса Христа. Знаєте, все починається з нашої молитовної кімнати. Коли ми у молитві виливаємо Богу все, що в нас в серці, все, що у нас накипіло, і спілкуємося, і розповідаємо Йому. І тоді, коли ми виговорились йому, коли ми це сказали Христу, тоді Христос дасть свій мир, а не земний. Я хочу наголосити, що Христос дасть свій мир. Не той, який можна знайти у людей, а саме свій, божественний. Бо Ісус сказав, мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Ви знаєте, слово «мир» в Біблії це написано як слово «шалом». Грецький «ейрене», що значить спокій, благополуччя
спасіння і повнота в Ісусі Христі. Тому якщо ми запитаємо, а який ж саме мир дає нам Ісус Христос, ось і відповідь. Він дає нам спокій, дає благополуччя, спасіння і повноту в Ісусі Христі. Ви знаєте, деколи нам достатньо лише просто прийти до Ісуса Христа, і ми вже в молитві, в нашій молитовній кімнаті, ми відчуваємо цей спокій. Я не знаю, чи було колись у вас таке, але у мене було таке, коли ти сильно переживаєш, ти просто звернувся, і ти відчуваєш, наче все наче відходить. З'являється мир на серці, і Бог тебе наповнює. Знаєте, десь приблизно років 10-13 назад трапилась така ситуація в моєму житті. Ми якось поїхали з сім'єю, друзями відпочивати на море, поїхали в Крим, пам'ятаю тоді в Штормове. І я тоді, як звичайна дитина, не знаю, може у вас також є діти, або можливо ви самі любите, коли море не спокійне, а коли там є хвилі. І ми дуже любили, коли заходиш десь по коліна, а хвилі десь тебе накривають по шию, і ти пригаєш, і пригаєш, і тобі це приносить велике задоволення. Я знаю, що це звучить доволі так дивно, але повірте, це дуже весело, особливо, коли ти дитина. І я пам'ятаю, як ми з другом, ми так пригали, пригали, але виявилося, що море, коли воно, течія моря, коли вона йшла до берега, вона йшла не прямо, а йшла навкоси. І я пам'ятаю, ми пригаємо, я стрибаю, і в один момент я підстрибую, і коли приземляюсь, я не відчуваю дна. Я просто провалююсь в якусь нібито яму, яка була набагато глибше мене. І я розумію, що я вже під водою, я розумію, що хвилі починають на мене от накатувати зверху, і я в один момент розумію, все. Можливо, це прийшов цей момент, я починаю панікувати, мені стає страшно, і тут раптом з'являється звідкись якась рука і починає мене витягувати. При тому всьому, що ми були з другом тільки двоє. І коли ця рука дістає мене, садить до себе на руки, я розумію, що звідки взявся мій старший брат. І він просто витащив мене з води, бо бачив, що я просто туди, уже як плигну, то я не можу вже дістатися до верху. Він мене дістав, обійняв, і в той момент я відчув оцей мир. Коли просто він мене обіймав, він мене тримає, і всі хвилі, які б там не були, вони вже мене не накривають, вони вже мені набагато нижче. І знаєте, так само трапляється, коли ми приходимо до Ісуса Христа. Він просто обіймає нас. Він просто дарує свій мир. І нам достатньо лише просто такої присутності. І знаєте, я хотів би сказати, що Бог, Він завжди поруч. Але щоб Його побачити, нам потрібно до Нього прийти і звернутись. Бог завжди поруч. Але щоб Його побачити, нам потрібно до Нього прийти і звернутись. Другий урок або друге відкриття, яким я хотів би поділитись, називається так – навчіться. Дуже багато є в житті проблем, ситуацій, які будуть постійно у нас повторюватись. І на превеликий жаль або на щастя нам прийдеться з цим змиритися. І нам потрібно навчитись з ними жити. Навіть коли ми вже познайомились з Христом і живемо християнським життям – у нас все рівно будуть якісь випробування, будуть проблеми, буде приходить тривога. Якщо вам хтось колись сказав, що у християн немає ніяких проблем, то є тільки два варіанти. Або та людина не являється християнином, або вона сказала неправду. І, скоріш за все, все ж таки являється не християнином. Тому ми будемо з цим стикатись. І Слово Боже написано, Ісус каже, навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем. Ісус каже, навчіться від мене. Ми приходимо до Ісуса, і ми вчимось у Нього. Ви знаєте, а от з чого нам вчитися? Як нам вчитися від Ісуса Христа? Звичайно, в першу чергу, це вивчати Слово Боже. А саме життя Ісуса Христа, життя Його учнів, яких Він також вчив боротись з тривогами, вчив боротись з труднощами, з панікою. Ви знаєте, якщо ми подивимось на історію Ісуса Христа, і всіма ситуаціями, з якими він стикався, я хотів би на деякі поглянути і вам зачитати. Ви знаєте, коли у Ісуса помер найкращий друг, Ісус плакав. Коли Ісус втомлювався, він йшов відпочивати. Коли треба було ставати на служіння, він постився. Коли потрібно було проявляти твердість, Ісус проявляв. Навіть коли треба було слухати батьків, Ісус послухав.
Коли треба була порада, він радився з Небесним Отцем. Він також радився з Мойсеєм і Ілією, коли був на горі Преображення. Він працював, коли йому потрібні були фінанси, коли треба було працювати, Ісус що робив? Він працював. І навіть коли Ісуса зраджували, і ми знаємо, що його зрадили, ого-го, як, він прощав. Ви знаєте, і це тільки невелика частина того, як Ісус стикався з проблемами і як він їх переживав. Тому знаєте, що у кожній ситуації, абсолютно у кожній, є свій вихід. Немає безвихідної ситуації. Для Ісуса немає нічого неможливого. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, коли ми дивимося на життя апостолів, то ми можемо знайти вихід абсолютно з будь-якої ситуації. Ви знаєте, в минулому році трапилась така ситуація, що я був вимушений робити ремонт в своєму домі. Тому що так трапилося, що в мене півдома просто перестало опалюватись, і в мене там не працювали батареї. І повірте, зимою, коли в тебе плюс 13, плюс 14 у спальній кімнаті, це не дуже весело. Але знаєте, я дуже сильно не хотів робити цей ремонт. І я вам скажу чого. Тому що коли питання доходило, щоб зробити щось вдома, у мене різко руки з області плечей опускались до області таза. І я не міг абсолютно нічого зробити. Коли я пам'ятаю, хотів просверлити дірку в стіні, вона щось в мене ставала в 5 разів більше, ніж потрібно. І я думаю, ну, те ж саме сверло, що й батько сверлить. Та ж сама дріль. А дірка чомусь в 5 разів більше. І тому я знайшов у собі лайфхак. Коли мені треба було щось повісити на стінку, як ви думаєте, що я робив? Правильно, я шукав дірки, які насверлив батько ще 10 років назад, і туди вставляв, що мені потрібно було дюбеля, і там вісив. Неважливо, що воно було криво. Головне, що висіло. І я знав, що я до цього вже ніяк не торкаюсь. Але знаєте, коли настав час ремонту, і мені почали допомагати мої батьки, батьки моєї дружини, мало того, батько моєї дружини, він ще й займається ремонтами в цілому. І дуже багато речей почали робити от самі, і допомагати мені робити своїми силами. І я просто спостерігав, і я дивився, як робив один батько, як робив тесть, як сверлили, що там вішали, як ставили розетки, не знаю, які там бувають ламінати, які бувають суміші. Слухайте, я стільки всього дізнався за 3 місяці, мені здалося, що більше, ніж за все своє життя, що касається в плані ремонту або взагалі дому. І далі, коли я спостерігав, коли я навчився, то вже в кінці ремонту, коли батьків вже не було поруч, нікого з них, то я вже сам, я зміг повісити всі люстри, які є у мене вдома. Я зміг, значить, присверлити часть плінтусів сам. Зміг під'єднати там спеціальні датчики, розбиратися там під котлом, зрозумів, що таке електрика, знаю тепер, що таке фаза, що таке нуль. Трошечки вдарило током, і я зрозумів, що це таке. Але тільки тоді, коли я спостерігав, я зміг навчитись. І знаєте, так само, коли ми спостерігаємо за Ісусом Христом, коли ми дивимося за Його життям, ми починаємо вчитись реагувати на ситуації. І навіть, можливо, ми десь на роботі, можливо, ми не можемо зараз прийти і помолитися, щоб Бог наповнив нас своїм миром. Але через те, що ми навчились і побачили, як Христос реагував, ми вже зможемо набагато краще справлятися з труднощами, з тривогами і з всіма проблемами. І знаєте, хотів би сказати, що все, що ти переживаєш, Ісус це вже проходив, і ти можеш через Слово Боже навчитись. Він допоможе тобі. Адже в Біблії є порада і вихід на будь-яку ситуацію. Я хочу повторити, що в Біблії є порада і вихід на будь-яку ситуацію. Особливо, коли ми дивимося на життя Ісуса Христа. І третій, останній урок і останнє відкриття називається так. Знайдете. В Слові Божому написано, Ісус каже, і знайдете спокій своїм душам. Ви знаєте, слово «знайдете» означає, що спокій, от представте собі, його потрібно шукати, от виявляється. І до того, щоб його знайти, нам потрібно прикладати свої зусилля. Досягнення спокою – це постійний процес. Сам по собі мир, він не приходить. Самі по собі приходять лише тривоги, приходять страхи, приходить паніка. І мені здається, мало хто з вас прикладав зусилля, щоб панікувати.
або зусилля, щоб нервувати. Навпаки, воно приходить саме до нас. І тому я хотів би сказати, що сам по собі мир не приходить. Тому що досягнення миру – це постійний процес. І знаєте, щоб знайти спокій, його потрібно постійно шукати. А хто шукає, той знаходить. У Біблії написано: «Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам». Ви знаєте, справжній спокій знаходиться у Ісуса Христа. Але тільки приклавши зусилля, ми його знайдемо. Справжній спокій знаходиться у Ісуса Христа. Але тільки приклавши свої зусилля, ми його знайдемо. Приблизно 4 роки назад я став служителем в підлітковому служінні. І 2 роки назад я став пастором підліткового служіння. І коли я йшов в підліткове служіння, я, в принципі, думав, що я дуже багато чого знаю про підлітків. Як виявилось, трошечки не дуже багато я знаю, але в цілому я почав цьому навчатись. І я зрозумів я зустрівся з однією такою дуже цікавою особливістю підлітків, з якою я, мабуть, і зараз постійно працюю. Не знаю, як ви, але я постійно зустрічаюсь зі словом «чому». Раніше, коли мене виховували і казали, що оце погано, оце гріх. Зрозумів? Я кажу: добре, все. Слухаюсь, повинуюсь. А зараз, коли ти говориш, що оце гріх і це погано, тебе спитають: а чому це гріх і чому це погано? І ви знаєте, наскільки важко, ти сам наче собі розумієш, що це ж так логічно, що погано. А ти поясни, чому це погано. Знайди в Біблії, чому це говорить Біблія, що це погано. Об'ясни, як це буде в житті, як це вплине. І ви знаєте, деколи на якісь банальні і звичайні речі я трачу дуже багато зусиль, щоб знайти відповідь на питання «чому?». Буває таке, що я можу ходити місяцями. Буває таке, що й до півроку я ходжу в пошуках того, щоб знайти відповідь на питання «чому?». Чому саме так? Чому трапляється одне? Чому Бог робить саме так? Чому не можна пити? Чому не можна курити? Чому не можна ці всі речі робити? І повірте, це дуже великий і дуже складний процес, коли ти починаєш в пошуках цього. І знаєте, я зрозумів, що так само, коли я шукаю відповідь на це питання, так само ми повинні шукати мир. Ми потратимо на це тиждень, можливо, ми це зрозуміємо через день, можливо, ми на це потратимо півроку. Я не знаю, як Бог буде працювати з нами. Я не знаю, як ми зможемо навчитись, але я знаю точно, що коли ми будемо прикладати зусилля, коли ми будемо шукати, то ми обов'язково знайдемо. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа оплесками. Можна, будь ласка, музиканта на сцену. І я хотів би сказати, можливо, хтось сьогодні знаходиться взагалі вперше і не зовсім розуміє, про що сьогодні проповідується. Я хочу сказати тобі, якщо у тебе є тривога, страх, переживання, ти боїшся, можливо, за своїх дітей, за свого чоловіка, своє здоров'я, можливо, ти роздумаєш над вічністю, що буде після смерті, я хочу сказати тобі, тільки Христос, тільки Біблія є відповіддю на твої запитання. Тільки Христос, тільки Біблія є відповідь на усі твої запитання. І знаєте, я хотів би зробити висновок того, що я сьогодні говорив. Коли ми читали Слово Боже, отримавши 3 таких відкриті, в першу чергу нам потрібно прийти до Ісуса Христа. Не до людей, не до когось в Ютубі, не до когось в інтернеті, не до когось, хто може нам якось там щось, не знаю, зробити, якісь заклинання, і ми такі, щось нам трапиться. Ні, це все працювати не буде. Ми маємо прийти в першу чергу до Ісуса Христа. Друге, нам потрібно вчитись. І вчитись нам також потрібно у Ісуса Христа. Ми маємо читати і вивчати Біблію, дивитись, як Він себе поводив, і так ми зможемо зрозуміти, як боротись з тією чи іншою тривогою, панікою чи проблемою. І останнє – це знайдете. Той, хто шукає, той обов'язково знайде.
і мир Божий наповнить всі наші серця. Тому, щоб знайти справжній, божественний, біблійний мир, треба прийти до Христа, вчитись у Нього і, приклавши зусилля, знайти мир та спокій. Давайте ми встанемо. І я хотів би зараз звершити молитву за всіх, хто переживає тривогу за своїх дітей, можливо, за свого чоловіка або своє здоров'я. Можливо, хтось переживає за своє майбутнє, хтось має труднощі з роботою або взагалі втратив віру та надію, а може хтось переживає за своє розбите серце. Я хочу помолитись, щоб Бог звершив своє чудо і, наповнивши ваші серця, і дав справжній Божий спокій та мир. Давайте звернемось до нашого Господа. Дорогі Батьки Небесні, ми приходимо перед Тобою. Господь, Ти сказав своєму слову, що прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Боже, я молю Тебе, щоб Твій божественний мир, щоб, Господь, Твій шалом, він наповнив зараз кожне серце. Господь, кожного, хто зараз переживає, хто має якісь труднощі в своєму житті, хто, можливо, переживає за своїх рідних чи близьких, можливо, хтось переживає за роботу, хтось взагалі, може, втратив надію і взагалі роздумає над смертю. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти торкнувся цього серця, щоб Ти, Господь, дав своє зцілення, Ти, Господь, дав свій мир, Ти дав свій спокій і повноту в Ісусі Христі. Ми дякуємо за те, що Ти наповняєш нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І наступна молитва, до якої ми зараз перейдемо, я хотів би просто сказати всім нам, що справжній мир шукайте не в телебаченні, не в Ютубі, не в соціальних мережах, не у вашому чоловіку і дружині, не у дітях і навіть не у вашому пастирі, а в Ісусі Христі, і ви обов'язково Його знайдете. І переді мною стоїть корзинка з нуждами. Ви знаєте, це не просто корзинка, де написані якісь потреби. Це корзинка, наповнена вашою біллю, переживаннями, слізьми. І давайте ми зараз звернемось до Бога. Адже Він сказав, що прийдіть до мене. І ми зараз прийдемо до Нього і попросимо, щоб Бог дав відповідь на всі запитання і всі потреби, які тут є. Дорогий Господь, ми приходимо перед Тобою, Господь, і молимо Тебе за ці нужди. Боже, можливо, тут є багато сліз, багато, Боже, безвихідних ситуацій, багато, може, тупиків. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти просто зараз торкнувся, Господь, і дав зцілення, дав, Господь, звільнення, щоб Ти, Господь, приніс спасіння і покаяння тим, хто потребує. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти утішив зараз. Ти, Господь, звершив своє чудо. Ти, Господь, дав свій мир на кожну ситуацію і на кожну потребу, яка є, Господь, тут записана. Боже, ми знаємо, що Ти не пройдеш повз жодної нужди. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти відповідаєш во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І остання моя молитва. Я хотів би звернутися до тих, хто, можливо, ви вперше на цьому служінні. Або ви дійшли в Бога. Або ви не перший раз, але ще ніколи не каялись. Я хочу помолитись, щоб Бог простив ваші гріхи. Тому, можливо, якщо ви є там, де ви на своєму місці, чи могли б ви в знак своєї віри підняти свою руку, ми хотіли просто разом з вами молитися. Не соромтесь, сьогодні цей день, коли Ісус Христос, Він доторкнеться до вашого серця. Ми бачимо вас. Я прошу, повторіть за мною молитву, але від свого серця. А зал нам допоможе. Дорогий Господь, я прошу Тебе, очисти моє серце від всякого гріха. Я каюсь перед Тобою. І прошу, прийми мене, як своє дитя. Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ці оплески для вас. Давайте ми привітаємо тих, хто вперше сьогодні молився. І я хотів би для тих, хто вперше сьогодні молився, я хотів би сказати, вірте, що Бог бачив ваше серце, що Він чув вашу молитву, простив
і прийняв як свою дитину. І також той, хто вперше молився, будь ласка, після завершення служіння не розходьтесь, підійдіть сюди до краю сцени, тут будуть стояти служителі, вони з вами познайомляться, подарують подаруночки, і нехай Бог благословить вас.